Житло для бійців 8-го полку спецпризначення, які отримали поранення та каліцтва в зоні АТО, збудують власним коштом волонтери. Сьогодні командир військової частини разом з будівельниками заклали символічну капсулу у фундамент новобудови. Звести будинок планують до середини серпня цього року. Нині тут лише фундамент, та вже за кілька місяців стоятиме триповерхівка для бійців спецназу. Будинок зводять на території військової частини. Будівництво буде досить швидким, так як всі конструкції є облегшені. Бачите, є багато завезених матеріалів, цегла, газоблоки. Я думаю, до серпня місяця будинок буде повністю зданий в експлуатацію. 30-річний Вадим – один з майбутніх новоселів. Під час виконання бойового завдання в зоні АТО отримав осколкове поранення в ногу. Переніс вже кілька операцій, попереду ще одна. Та попри все має намір повернутися до строю. Я знімаю квартиру, в мене дружина, донька. Ну, все добре. Я не падаю духом. Поставлю коліном, поїдемо вже воювати. Мати ще одного бійця прийшла подивитись на будинок, в якому житиме син. Він перебуває на фронті. Я йому зараз подзвоню, скажу, що мова мене викликала, я стою коло будинка, який будується. І сподіваюся, що тут будуть внуки. Квартиру в новобудові отримає і герой України, майор полку спецпризначення Олександр Петраківський. Під час бою він віддав свого шолома молодому розвіднику, а вже за кілька хвилин отримав осколкове поранення в голову. Зараз він лікується в Польщі. Батько бійця сподівається, що син одужає і приїде на новосілля. Сын Александр очень мечтал, естественно, иметь свое жилье, как каждый нормальный офицер, как каждый нормальный человек. Приеду, скажу однозначно. Конечно, должно ему добавить сил определенных, для того, чтобы быстрее вернулся. Командир 8-го полку спецпризначення каже, без квартирных офицеров, які зараз на передовій, чимало. За последние 4 года жилье в гарнизоне не строилось для военных. Этот дом будет заселен нашими офіцерами і контрактниками, які отримали ранення в зоні АТО. Волонтери кажуть, допомагали спецпризначенцям з перших днів АТО. Спочатку медикаментами, одягом, військовим спорядженням. Тепер вирішили звести будинок. Він обійдеться в 10 мільйонів гривень. Дом буде здан під ключ, повністю буде все необхідне для життя. Там плити, обогрівателі, бойлери. Тут буде автономна котельна. Тобто не потрібно буде навіть платити за газ. Сьогодні ж будівельники та волонтери отримали благословення настоятеля місцевого Свято-Покровського храму. Відтепер, каже священик, молитимуться і за них, адже взялися волонтери за добру справу. Андрій Кравець, Ольга Сергієва, Олександр Шурін. Новини телеканал Інтер. Хмельницький.